більше про ситуацію на лінії фронту, про наші збройні перспективи і допомогу партнерів буду говорити з нашим гостем у студії. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Рада вас вітати, пане Олександре, і слава Україні! Героям слава! Щодо фронту, одна з останніх заяв Володимира Зеленського – це те, що стабілізувалася ситуація на фронті, вдалося стабілізувати. По-перше, як? І, по-друге, чи дійсно ви не бачите на фронті ділянок, де росіяни формують угруповання, які готуються до контрнаступу, до наступу? Ви знаєте, тема дуже чутлива, тому що люди реагують, зрозуміло, бо ця стабілізація, вона далася, зокрема, і ціною відходу з певних позицій. І це треба так само розуміти, і треба просто усвідомлювати, що є позиції, які взагалі неможливо було утримувати вже, тому що, якщо ми беремо Авдіївський напрямок, цього неможливо було реалізувати, бо у ворога переважаючі висоти, і триматися там було складно. Тому відійшли дещо далі, і зараз просування російських військ вдається призупиняти. Я не скажу, що їх вдалося вже зупинити, на жаль. Тобто вони продовжують наступальні дії, і на деяких напрямках у ворога є тактичні успіхи. Це дійсно так. Ми бачимо це на Бахмутському напрямку, де намагаються вийти на Часів Яр. Намагаються вони прорватися і на Лиманському напрямку, ну там стримують доволі потужно. Є ще одна загроза, про яку менше говорять, це Вугледар, тому що там намагається противник розвинути рух в напрямку Курахово, але розумієте, може статися так, що вони захочуть з північного флангу атакувати і там пробувати затискати наші позиції, тому що Вугледар, він так розташований, що з півдня окупований території, зі сходу теж, і тепер вони намагаються ще з півночі обходити через Курахово і спробувати тому. Це все на сьогоднішній день є. Але що вдається робити на фронті, попри переважаючі сили ворога? Перше, сповільнився темп, тобто немає якогось прориву. Це вдається робити. Друге, виграється час для того, щоб дооблднювати, дооснащувати оборонні позиції. Це зараз дуже важливо. Особливість цьому в тому, що оборонні позиції потрібно оснастити подекуди під вогнем противника. Так сталося. І звичайно, що це так само вимагає зусиль. Якщо помітили при цьому, подивитися статистику, удари КАБами дещо зменшились. Тобто це просто така підказка тим, хто дуже часто любить говорити, що все ППО в Києві і прикриває тільки столицю. Насправді це не так. І засоби ППО вони прикривають, зокрема, і всю лінію фронту, яка в нас є. Тому що є розуміння того, що потрібно протидіяти російській авіації так само. Ми не бачимо стільки повідомлень про збиті літаки, але і немає стільки, скажімо так, вилітів і застосування аж такої інтенсивності КАБів. Ось це дуже важливо, і над цим потрібно працювати. І фактично... Головнокомандувач казав, що і в артилерійських снарядах теж співвідношення було 1:6, а зараз паритетність є. А з чим це пов'язано? Вони накопичують боєприпаси, чи в них виникли дефіцит? Я скажу, що Україна почала отримувати підтримку. Особливо деякі напрямки. Бачите, що зараз відбувається. Чому Росія взагалі, чому коли Україна отримує десь підсилення, підкріплення, так? Ми помітили, що як тільки щось не вдається в цих точках, які я озвучив, Росія включає, значить, пропаганду про те, що підемо на Харків. Вони включаються з обстрілами Сумщини, зміщують фокус уваги завжди. Критично важливо для Росії зараз зірвати ротації, які можуть відбуватись, і щоб всі наші сили були дислоковані на Північному Сході. Чому так? Тому що українські сили теж концентрують свої сили на позиціях, де треба оборонятися. А ворог намагається там прориватися. В принципі, задум ворога тут, він розгаданий в тому сенсі, що, знаєте, в російських військових підручниках, по яких вчать їхніх офіцерів, там все дуже просто. Де мав успіх, там треба його намагатись розвивати. Для того, щоб це змінити і відступити від цих дій, спланувати щось інше, їм складно. Де був успіх? Був успіх, вони вважають, під Авдіївкою. Де цей успіх може бути? В районі Часового Яру. Розвивати далі на Костянтинівку. Можна їх таким, так, їх можна таким чином передбачати. Тобто їх можна передбачати їхні подальші дії, що і робить наш генеральний штаб, наше командування. Таким чином, щоб там вибудовувати ось цей заслін оборонний і ці оборонні редути. І тому, звичайно, що при цьому їм доводиться застосовувати більше засобів. Вони не можуть. Україна включається в контрбатарейну боротьбу. Зараз у нас, я вам скажу, десь кілька тижнів тому 75% всієї ворожої техніки – це дрони. Знищені російські. Російська техніка – це українські дрони. За рахунок дронів. За рахунок дронів. Але
наприклад, коли мова йде про живу силу ворога, звичайно, касетні снаряди, вони дуже доречні, тому що це протидіє одразу. Один дрон на одного бійця не будеш витрачати. Звичайно, абсолютно. Тому нам потрібні снаряди. І зараз ситуація дещо покращилась. Не на всіх напрямках ще, на жаль, але вона вже покращується, що дає можливість зупинити. І стабілізація не означає, просто треба розуміти, що це не означає, що ворог зупинив наступ. Ні, він продовжує наступ. Просто лінія оборони вибудовується таким чином, розуміючи можливі дії противника, щоб не давати йому розвинути темп цієї операції. І щоб не дати прорвати лінію фронту таким чином, коли посипеться все. Або посипеться якийсь відтинок і вдасться ворогові створити оцей рубіж, куди вони підуть. Про такі загрози, я так розумію, і мав на увазі президент Зеленський, коли казав, що за наявного озброєння кількості нинішньої в травні, в червні, я так розумію, що і розвідка дає такі дані, можливий потужний наступ, і тоді наше військо неспроможне буде, просто, знову ж таки, наголошую, за тих наявних засобів витримати і стримати ворога. Харків ви згадали. Це може бути Харків, куди вони підуть? І це реальна ціль? Теоретично це можливо. Не можна цього відкидати, що там можуть бути сконцентровані сили і засоби ворога. І цей сценарій передбачається. В інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський говорив про те, що ворог може піти. Для нього це буде фатальна помилка. Насправді, така ймовірність є. Але дивіться, в чому ситуація. Зараз що робить Росія? Їм, в принципі, потрібно було взяти паузу, як вони брали раніше, і перегрупувати свої сили, доукомплектувати втрати. Вони зараз цього не роблять. Вони хочуть це робити на ходу. Тобто по ходу, давай, сили, і будемо пробувати. А резерви є, щоб підтягувати? А вони хочуть ось цих 100 тисяч підтягнути, які будуть. І це і будуть введення резервів постійне. Які вони будуть якості? Вони будуть поганої якості, не підготовлені, але дадуть рюкзаки з гранатами, з рожками і вперед. Там. А там дрони десь прикриють, там десь прикриє авіація, отакий розрахунок. Раптом вдасться прорватися. Вони думають таким чином. І в цій ситуації що? Тоді є варіант такий. Або вони діють відповідно до власної доктрини і планів, що треба рухатись на Донецькому і Луганському напрямках, тобто Луганщину захопити і Донеччину, де мав успіх, там і продовжує. Або тоді вони змінюють підхід і зменшують тиск на сході, і все це угрупування намагаються зосередити з північного сходу. Все. Але вони зменшують тиск на сході, вони не зможуть інакше. І тоді прорив, їм же ж треба стабілізувати фланги, на Харків піти це не так просто. Їм треба закрити для того, щоб їм не перерізали цей підхід. І їм треба просуватись і вглиб Сумщини. Це доволі складна задача, насправді. І щоб її реалізувати, потрібна велика кількість сил і засобів. Але чи можливий цей сценарій теоретично, ми його відкидати не можемо. Хоча мені видається ймовірним сценарієм те, що вони будуть діяти на сході, але з північного сходу з'являться війська. Сумщина? Сумщина і Харківщина. Тобто, що це буде? Це будуть прикордонні бої. Вони будуть атакувати прикордоння, вони будуть бити артилерією, вони будуть бити ракетами, вони будуть застосовувати камби. Для чого? Для того, щоб у всіх склалось враження, що це майбутнє одне із пріоритетних полів бою. Звичайно. І таким чином, щоб посіяти паніку, страх, ви розумієте, деморалізація, зараз уже люди починають говорити, а що вони наносять удари, значить вони підуть в наступ, і пробувати там прорватися. Але, я скажу так, що виходячи із того, які були бої під Авдіївкою, на Харків їм треба роки півтора, мабуть, для того, щоб там якісь... Це інше питання, я скажу, що певною мірою, от те, що російські війська зараз ідуть ва-банк і на ризик такий суттєвий, це для нас ще не найгірший сценарій. Найгірший для нас це, якби вони зараз ці всі сили почали акумулювати на осінь, взяли зараз паузу і готувалися більш ретельніше. На один напрямок? На один або на два. От тоді вони, от те, що Шойгу озвучував, що треба дві армії, значить, укомплектувати, 14 дивізій, 6 бригад. От тоді, якби вони, а це ж що таке? Це 250-300 тисяч людей. Що таке їх доукомплектувати? До 1 червня я ніколи в житті не повірю. Це нереальні терміни. Їм потрібен час до жовтня приблизно. От тоді б вони дійсно планували якісь би інші дії, все, але ж вони поспішають. Тому що думають, що Україна не буде мати підтримки. І тому і президент каже, є розуміння у нас, що в принципі, якщо зараз проголосує Конгрес США, якщо буде допомога, ми на середину травня можемо ще більше зміцнитися, і тоді плани ворога не зможе реалізувати. І це інтерв'ю Володимира Зеленського, воно знаєте для чого? Зараз трусанути Захід. Захід почав реагувати таким чином, що в Україні вже позиційна війна,
з усіма наслідками, що ворог не буде нікуди просуватись. Російські ознаки війська... заморозки, бачу. Так, ознаки заморозки. А тут треба показати, слухайте, ніякої заморозки тут і близько немає. Вони готуються наступати далі, вони готуються до проривів, вони реально хочуть захопити Донеччину, а можливо піти ще й далі. Ми ж це прекрасно розуміємо. І тому треба зараз ситуацію забезпечити українську оборону. Ну, і це, і тому я думаю, що ось ці меседжі зараз ідуть. Мені, знаєте, я слухаю і подумалось таке, що вони можуть поспішати, тому що, можливо, і Трамп і для них може бути сюрпризом, тому що абсолютно. Він гравець, вони це добре знають, Путін і навіть коли кажуть, що Трамп не буде підтримувати, там заяви якісь такі дискусійні він робить, але він для них теж загадка. Перервемося, повернемося до цієї теми, але після сюжету. Боєприпаси на поготові навіть більше, ніж очікували, на 200 тисяч снарядів. Західні ЗМІ повідомляють, в рамках чеської ініціативи для України закуплять не 800 тисяч, а мільйон боєприпасів. Перші партії можуть надійти на фронт вже у квітні. На який калібр чекаємо і де партнерам вдалося розшукати такий потрібний для ЗСУ арсенал? Про все розкаже наш спецкор у Берліні Тетяна Лугунова. Мільйон снарядів для України. Переговори щодо закупівлі боєприпасів для українського війська за межами ЄС уже на фінішній прямій. Принаймні так стверджує італійське видання «Кур'єре Деля Сера». Його журналісти дізналися, держави, які підтримали чеську ініціативу з придбання боєприпасів за межами ЄС, днями підписали відповідну угоду. Документ гарантує закупівлю і передачу Україні мільйона боєприпасів калібру 155 і 122 міліметри. Цю ініціативу називають чеською, бо виступив із нею президент Чехії Петер Павел. У лютому на Мюнхенській безпековій конференції він заявив, що знайшов на світових ринках дефіцитні і таки потрібні Україні снаряди. Усього 800 тисяч боєприпасів, 500 тисяч калібру 155 міліметрів і 300 тисяч калібру 122 міліметри. Мовляв, їх можна придбати просто зараз, були би гроші. Профінансувати закупівлю чеський президент просто на конференції попросив союзників. Першими погодилися Данія, Нідерланди та Канада. А за місяць список спонсорів налічував уже 20 країн. Одні заявили про свою участь та внески відкрито, інші цієї інформації не розголошували. Нідерланди вирішили зробити внесок в ініціативу Чехії та виділити на закупівлю боєприпасів для України 100 мільйонів євро. Я сподіваюся, що інші країни вчинять так само. Чеська ініціатива надзвичайно важлива. Ми підтримуємо її та візьмемо в ній участь. План такий – пошук боєприпасів скрізь, де вони наявні і доступні. Ми профінансуємо придбання 180 тисяч боєприпасів у рамках чеської ініціативи. Ці снаряди надійдуть в Україну поетапно, починаючи з літа. А можливо і раніше, за даними італійського видання, перші партії боєприпасів Україна може отримати вже навесні. Якщо точніше – у квітні. Де саме чехи знайшли снаряди для України, звісно, таємниця. Утім, відомо, що за пошук та домовленості відповідала спеціальна група, до якої входили представники щонайменше 10 чеських оборонних компаній. Ставку, як повідомляють чеські журналісти, зробили на країни глобального півдня. Діяти як Чехія, іншим європейським державам радять і військові експерти. Тобто говорити з усіма країнами, які мають в арсеналі необхідні Україні боєприпаси. Допоки Європа не наростить власні потужності з виробництва снарядів. На це і знадобиться 1-2 роки. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Скільки часу ще потрібно Заходу, щоб вже наростити ці потужності? І ми продовжуємо розмову з нашим гостем Олександром Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень у нас в гостях. А перед тим, як поговорити про Європу, яка зараз нас рятує, вона взяла на себе ініціативу і знайшли снаряди. 130 десь стратегічних ракет виробляла РФ на початку року і 115 тактичних. От давайте співвідносити, так, які їхні потужності попри санкції? Я думаю, що зараз вже є оновлена інформація, з'являється про те, що виробництво буде падати. Тобто менше 130 буде, але воно ще буде. А що стосується їхніх можливостей попри санкції, вони, на жаль, є. І я скажу, що це обхід контролю експортного по технологіям подвійного призначення. Це найбільший головний біль, який є. Тому що технологія подвійного призначення, наприклад, є Сполучені Штати, які ведуть контроль, вони не дадуть продати якийсь елемент, британці не дадуть.
Але Об'єднані Арабські Емірати можуть закрити очі. Туреччина по деяким позиціям так само. Тобто, якісь елементи електроніки, що найважливіше їм потрібно? Двигуни до ракет у них це є. А от елементи електроніки, системи наведення, це все потрібно завести. І воно може використовуватися як в цивільному житті в різних пристроях, так і в військовому. І це дає можливість от ці лазівки використовувати. Їх постійно перебивають. Насправді, це не так, що вони працюють над тим, щоб закривати. Пробують, але не все можуть. Тому що, по-перше, розумієте, я взагалі далекий від думки, і дещо, скажімо, наївно думати, що можна повністю санкціями перекрити ринок зброї. Тому що якщо є попит, знайдеться пропозиція, знайдуться сірі схеми, чорні схеми, і знайдуться ті, сірий які, флот нарешті. Абсолютно, які будуть намагатися це продати. Я вам скажу, що в Європі час від часу затримують чи колишніх керівників підприємств оборонки, чи нинішніх когось пов'язаних, які продають в Росію щось через треті країни, знаючи, що вони вчиняють злочин. Їх затримують, потім вони йдуть до суду, але разом з тим це відбувається. І тому є ще ось цей проблемний момент, коли використовується цілий ланцюжок компаній, країн, через які це все заходить. Воно перекривається поступово, стає складнішим, але все одно Росія намагається знаходити схеми. І це дає ще їм можливість триматися і виробляти ці ракети. Але, знову ж таки, щодо якості цих ракет, я думаю, що вони будуть ставати гіршими. Тому гіршими що... в якому сенсі? Гірше. Вони не будуть високоточними? Не будуть. Я думаю, що частина з них просто летіти не буде, скоріш за все. Це краще. Ну, тобто, ви бачите, от нещодавно аварійний сход знов двох боєприпасів в Білгородській області. Впали дві бомби. Ну, летіли, ймовірно, на Харків. Впали там вони село, вони не розірвались навіть. Вони просто впали, не долетіли. Там вони евакуйовували село, значить, там сапери приїжджали і так далі. Такі випадки час від часу будуть траплятись. Дивіться, не по російським ракетам, а по КН-23. Цікава ситуація. Балістична ракета Північної Кореї. Загрозлива. Летить 500 кілометрів. В принципі, швидка, балістична. Але якось так складається, що вона нормально не зайшла. Тобто вона то в полі впаде, то в лісі впаде, вона не долітає десь. І на щастя, скажімо так, не завжди є прильоти саме кудись по містам і так далі. Ось це дуже важливий момент. І тому циркон ми бачимо, так вона летить. Але все одно закладаються параметри, і вже там 13 науковців російських сидить за те, що вони з кінжалом обманювали чи з цирконом. Але все одно загрози є. І загрози зберігаються. Те, що Росія продемонструвала з ударами по ГЕС, це знову ж таки ескалація чергова. Це демонстрація їхніх військових можливостей, що вони все ще їх мають, що вони будуть застосовувати і для нас, і для Заходу. Тому вони ж бачите, як грають на ескалацію. Зараз вже пішли об'єкти вздовж кордону українського, україно-польського, україно-румунського. Вже вони прицілюються по газових сховищах. Тобто намагаються фактично ескалацію вивести на новий рівень. Таким чином, це, до речі, пов'язано із тим, що Україна змінила підходи, і тепер дрони летять по російських об'єктах певних, чого не було раніше. Тобто зараз з'явились можливості хоча б таким чином обмінюватись ударами. Без ракет у нас немає такої кількості, у нас взагалі немає можливості бити по ним ракетами. Немає інших засобів, але є дрони. І ось це дещо змінює. Тому Росія, скажімо, застосовує все більше, намагається, але ж, знову ж таки, це... Витки терору ракетного, який має там кілька днів, тиждень, потім він іде на спад. Тобто потім вони знову йдуть в накопичення цих ракет. Зараз, звичайно, що якби вирішилось питання з тим, щоб ми мали більше вогневої потужності і діставати до їхніх заводів, підприємств, які над цим працюють, це б дещо сповільнило. Я, до речі, скажу, що і нафта так само, НПЗ, то не треба сприймати тільки як дизель і бензин. Тобто НПЗ, продукти нафтопереробки – це хімічна промисловість. Хімічна промисловість – це ВПК. Все взаємопов'язано. Абсолютно. Тому це теж те, по чому, ну і як потрібно працювати. До снарядів повернемося. Мільйон. Тобто ми отримаємо мільйон. До речі, я згадала, що минулого року в квітні так само було передано нам мільйон снарядів. І це дуже з власних джерел Генштабу. Можу сказати, що тоді змінило ситуацію на фронті. Перш за все, тоді мені генерали казали, що в нас значно зменшилась кількість загиблих. Тобто, наскільки може вистачити? Так само на місяць цього мільйона? І що далі? Ні, ну, я думаю, що ми будемо, в принципі, розподіляти. І зараз, виходячи до викликів, які є, це в першу чергу зупиняти ворога там, де він атакує.
Ну і вести контрбатарейну боротьбу, де вони дуже переживають, це лівобережжя Херсонщини, все, що вони там намагаються підступати, а по ним б'ють. Тобто це буде першочергове завдання. Тому що зараз потрібно вирішити два таких завдання. Перше – це зупиняти ворога і готуватися до того, що він може знову ж таки поновити наступальні дії, чи пришвидшити їх інтенсивність, ось те, що там в травні чи в червні. Для цього накопичувати певні так само запаси, щоб бути готовими тоді так само. Тому я думаю, що зараз буде пріоритет, і я думаю, що цього вистачить точно на довше, ніж на місяць. Буде розділятися, тому що зрозуміло. Якщо дивимося на арсенали європейських країн, які, до речі, до ініціативи Чехії доєдналися ще 15 країн, от якщо порахувати, скільки в них боєприпасів взагалі, і скільки часу треба їм, щоб потужно вже запустити, так, знаєте, щоб постійно було виробництво снарядів? Справа в тому, що нам взагалі обіцяно, якщо порахувати все, що тут зараз Чехія, мільйон, а чехи ще ж мають знайти, крім цього мільйону, ще 500 тисяч. Вони ж мають ще, що вони ще шукають. Тобто вони мали знайти 800. Так, зараз вони знайшли ще 200, тобто мільйон, а ще ж залишається 500, те, що вони обіцяли. Тобто після 800 вони сказали, ми ще 700 знайдемо. Плюс Європа пообіцяла 1,2 мільйона до кінця року поставити. Можна порахувати, що це мало би бути... Це мається на увазі виробити чи... Це вже поставити. Це вже поставити нам. І, в принципі, мало бути 2,7 мільйона. Це суттєвий показник, насправді. Подивимось, що буде. Тут важко прогнозувати, тому що може щось статися, не встигають. Ми знаємо, як був мільйон до березня 24-го року з артилерією, не вийшло, тільки 50% і так далі. Що стосується виробничих потужностей, вони працюють. Єдине, що пік, скажімо так, в три рази збільшити виробництво, яке є, в тому числі на нових можливостях. Франція будує завод, який вони планують ввести в експлуатацію в кінці 2024 року, це не так швидко. Пік буде, це кінець цього року виробництва, з кінця цього року і перша половина 2025 року. Раніше вони на пік своїх можливостей, інтенсивності, буде важко вийти. Ну, я вам скажу, що і Росії буде важко вийти. Тут же ж у нас зараз іде змагання. Хто буде, якби ще там, як Wall Street Journal пише, їм там не передавали і не співпрацювали по пороху, закрити оці лазівки, взагалі було б чудово. А хто їм передає? В тому числі країни, які вважаються союзниками України, як зазначено в публікації. Там є різні. А чи є це ознакою, що Європа і оця коаліція країн наших союзників може перебрати на себе лідерство в світі від Сполучених Штатів? Може, звичайно, це зараз і відбувається. Я вам скажу, великий вклад зробила Європа, тому що був ризик того, і Росія розраховувала, що Європа подивиться на США, що там зволікають, і не будуть поспішати з підтримкою. І тоді, звичайно, нам би було дуже складно. Ми б вже ще взимку відчули би це, не говорили би про те, що там може стати складніше в квітні, чи в травні, чи в червні. І тому те, що Європа проявила якраз ось це лідерство зараз і підтримала Україну, ось воно реально допомагає. За Штати ми почали говорити. Давайте дізнаємося від нашого спецкора, що там відбувається. Фінальний тиждень у американських конгресменів фактично залишається час лише до 9 квітня, щоб до повернення з великодніх канікул визначитися з українським пакетом. Яким він буде? Ці гроші – це допомога від Америки чи все ж таки кредит? Наш спецкор Дмитро Ановченко розбирався, чого очікувати від законодавців. Подробиці дізнаємось просто зараз в прямому ефірі. Отже, Дмитре, вітаю. І розкажи нам, будь ласка, як розвиваються події, які очікування? Ір, насправді, навіть незважаючи на великодні канікули, досить довгі, на які пішов Конгрес, в конгресових кулуарах, тим не менше, точаться розмови, точаться дискусії щодо того, а що робитимуть з пакетом, коли повертатимуться із 9 квітня, повертатимуться до роботи. Ну, і вже кілька впливових конгресменів-республіканців, які вхожі у внутрішнє коло, які беруть участь у нарадах партійних, кажуть, що спікер Джонсон в вузькому колі сказав, що він дійсно збирається в момент, коли Конгрес у квітні повернеться до роботи, коли повернеться Палата представників до роботи, поставити це питання щонайменше на обговорення. Ну, єдине питання, яке виникає, чи буде це той пакет, той самий текст, який затвердив Сенат,
Нагадаю, пакет більш на 95 мільярдів, більше 60 українська частина. Чи це буде якийсь альтернативний проєкт? Документи поки що немає офіційно зареєстрованих, втім і чутки з'являються, і певні заяви з'являються щодо того, що може з'явитися альтернативний пакет, ну і якраз обговорюється ідея кредиту. Що стосується позиції адміністрації, Білий Дім дуже чітко наполягає, що не треба альтернатив, що Палата представників має голосувати саме за той текст, який за пропонувала адміністрація, який був вже затверджений в Сенаті. Ну і прогнози звучать дуже чітко. Спочатку вони були кулуарні, зараз про це вже кажуть, ну що називається, на камеру. Білий Дім розраховує, що якщо той пакет, який був затверджений в Сенаті, винесуть на розгляд і на голосування у Палаті представників, то голосів набереться, то пакет затвердять і президент зможе підписати закон, ну і надати Україні гроші. Давайте послухаємо, наприклад, що щодо цього каже один з основних спікерів адміністрації щодо України Джон Кірбі. Будь ласка, пряма мова. Ми також закликаємо Конгрес, Палату представників розглянути направлений президентом запит на додаткове фінансування. Це найкращий спосіб надання підтримки Україні. Замість того, щоб виділяти новий пакет допомоги, який знову потребував би підтримки в Сенаті. Ми б, звичайно, вважали за краще, щоб Палата представників просто підтримала наш запит. І ми знаємо, що він був би схвалений, якби спікер Джонсон виніс його на голосування. Ну тут і тобі, і глядачам маю пояснити різницю в підходах. Той пакет, який запропонувала адміністрація, передбачає, що гроші Україні надаються, їх не треба повертати. Палата представників обговорює певні варіанти, коли, наприклад, частина грошей могла би бути кредитом. Кредитом під певні нульові, можливо, відсотки чи низькі відсотки на довгий термін. Тим не менше, частина грошей чи всі різні пропозиції – це те, що могли би попросити України назад. Ну і тут велике питання ставлення офіційного Києва до цього. Я намагався це з'ясувати. По-перше, слід звернути увагу на ці публікації кореспондентів західних ЗМІ, які працюють у Києві. І от щойно ця ідея з'явилася, щойно спікер Джонсон її озвучив, то з'явилися публікації в американській пресі з посиланням на думку українських високопосадовців. Сказали, що Україну це могло би образити. Далі, зі свіжого. Маємо зараз заяву міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. І ось в інтерв'ю Financial Times він сказав, що Україна готова розглянути пропозицію республіканців про допомогу у вигляді позики. Тут просто процитую міністра. Трамп сам сказав, що він не проти допомоги Україні. Він просто хоче змінити спосіб, яким ця допомога надається. Перейти від грантів до безвідсоткових позик. Ну і далі видання наводить слова Кулеби. Київ готовий розглянути такий варіант, але диявол ховається в деталях. Ну і тут складно не погодитися. Дійсно, важливо бачити ці деталі, що саме пропонує Конгрес. Втім, я цікавився цим питанням, ну і можу сказати власне розуміння, що ця заява міністра – це не те, щоб позиція країни, бо позиції як такої, ну, офіційної позиції немає. Це, скоріше, сигнал, який і, зокрема, завдяки цьому інтерв'ю, і завдяки телефонній розмові між президентом і спікером Джонсоном, Україна дає американцям і дає західним партнерам в принципі. І сигнал в тому, що, ну, ми розуміємо, що складові пакету, формула пакету, якщо хочете, буде там частково безоплатні гроші, частково кредит. Це, в принципі, внутрішня справа, внутрішнє рішення Сполучених Штатів, і вирішувати це конгресменам, можливо, максимум конгресменам в контакті з американською адміністрацією. Все, що може Україна, вона може дати сигнал, що дійсно, ну, вона готова буде прийняти будь-яку формулу, бо її мають визначати американці, і що для України найважливіше – це якраз строки. І якщо, наприклад, теоретично був би вибір між тим, щоб отримати гроші частково в кредит, але станеться це умовно в квітні-травні, або наполягати на тому, що гроші мають бути безоплатні, але це затягне процес, то, звісно, оскільки допомога потрібна на фронті, потрібна тут і зараз, то Україна би більше схилялася до того, щоб гроші надали на тих умовах, на яких готовий Конгрес їх дати, але не затягували. В будь-якому разі не треба тут же і забувати, що
допомога, яку Україна отримує, вона ж не вся безоплатна. Тут же теж такий, знаєте, мікс, такий коктейль із безоплатних грантів, із певних кредитів, які, можливо, за певний час там після війни доведеться повертати, можливо, ні, можливо, їх спишуть. Але головне ці гроші отримати. І тобто, якщо на цих умовах Україна отримує допомогу, то в принципі, ну, ті меседжі, які зараз звучать, і президент говорив зі спікером, і міністр юстиції тут, будучи в Вашингтоні, в принципі, говорив те саме, що Україна готова розглядати різні варіанти, Україна до них відкрита. Якщо ж документ в залу не винесуть, коли Конгрес повернеться, це теж є така вірогідність, це теж є така загроза. Ну і для цього, в принципі, готова обхідна петиція. Ну і зараз я перевірив, 218 голосів потрібно, щоб обійти спікера, обійти комітети і почати розглядати в залі. Станом на зараз зібрали 191 голос, бракує всього 27. Нові поки не з'являлися через фізичну відсутність конгресменів тут, у Вашингтоні, бо з'ясовував я в апараті Конгресу, треба, щоб або конгресмен підійшов до конгресового клерку, поставив підпис, або помічники принесли просто фізичний папірчик із підписом конгресмена. Тобто все це зараз затримується через канікули. У будь-якому разі питання відкрите, у будь-якому разі питання, ну, більш ніж на порядку денному, всі тримають руку на пульсі, ну і нам залишається дочекатися 9 числа і розвитку подій. Колеги, Київ. Дякую, Дмитре. Це був наш спецкорист з Вашингтона Дмитро Анопченко. А ми продовжимо обговорювати цю тему з нашим гостем у студії. Сьогодні, нагадаю, це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Диявол в деталі. Так? Головне, дрібними літерами в цій угоді прочитати, що написано в кінці. А чому це має бути образливо для України, для країни, яка бореться за своє життя? Справа в тому, розумієте, що тут же ж ідея яка? Ідея, от що хотів Байден? Дуже часто кажуть, чому ленд-ліз не запрацював, так? І це, до речі, схоже на ленд-ліз. Теж треба повертати. Абсолютно. Но Байден хотів що? Він, логіка була така, що потрібно надати Україні допомогу з того бюджету, який є, а ленд-ліз потрібен був, щоб, якщо таке сталося, страховка. В 23-му році, от те, що є зараз, тоді б він застосував повноцінно, і тоді можна було б, в принципі, надавати президентові, не питаючи в Конгресу про обсяги і так далі, допомоги, він би це фактично ухвалював рішення своїми би указами. І це було б, звичайно, для нас дуже корисно, якби це діяло зараз. Но режим цього ленд-лізу закінчився, закон цей втратив чинність. Зараз пропонується інший механізм – нелетальну допомогу взагалі перевести під кредити. Ці кредити забезпечити як гарантом мають бути російські арештовані активи. Ну, в принципі, теж, якщо Україна не повертає, значить, стягується і конфісковується в дохід США ці активи. Там пропонують республіканці ці всі схеми. І я розумію прекрасно демократів, вони намагаються це пояснити таким чином. Слухайте, Україні потрібна негайна допомога, невідомо, яка буде економічна ситуація, ми ще зараз на них кредити, значить, ми ще зараз на них ленд-ліз і тому подібне. Ну, я вам скажу, що за моїми відчуттями і за спостереженнями, що американська оборонна індустрія зацікавилась Україною. Судячи з того, що піднімаються питання, як і під час візиту Лінсі Грема, який від республіканської партії, і Джейка Салівана, який представляє адміністрацію Байдена, і всі згадують про зброю, що її треба виробляти, що треба. Тому я думаю, що це той гачок, за який можна зачепитися, і який дуже важливий. Бо вони знають, географічно Росія нікуди не дінеться. Не дінеться. По-друге, це ж ринок зброї. Тобто це зараз дуже надзвичайно корисно вкладати. І так само Європа буде зацікавлена купувати Сполучені Штати? Всі, звичайно. І Європа буде намагатися розвинути. Німці, подивіться інтерв'ю генерального директора Rheinmetall. Ну, він каже, слухайте, у нас все добре. Ми контрактів взяли тільки на 6,5 мільярдів євро зараз. Де ми будемо виробляти зброю, в тому числі для України. Тому всі ці оборонна індустрія і промисловість – це традиційно так склалось донори республіканської партії. Гроші брати на виборчу кампанію йде. Вони запитають, в тому числі і у Трампа, і у інших, а що нам робити? Тобто ми ж чекали, що будуть вкладені ці кошти в оборонку. Ми чекали, в Техасі он нічого собі завод будується, де, в принципі, підтримують республіканців на базі штучного інтелекту, там уже виробничі лінії, які мають пришвидшити. Тому вони будуть питати. І я думаю, що це для нас таке, ну, скажімо, привід для оптимізму, тому що для Сполучених Штатів це теж важливо. І знаєте, колись там були чутки, скажімо, про те, що ще в 2019 році приглядались до деяких об'єктів, і до Мотор Січі, і Сполучені Штати, і так далі. Тобто тут є поєднання і економічного інтересу так само.
якщо вони будуть готові далі співпрацювати з Україною. Якщо ми це побачимо наступні два місяці. Справа в тому, що дійсно так, Сполучені Штати взагалі зараз пішли в цю виборчу кампанію, є певною мірою політична криза, треба сказати так, як воно є. І це непросто. Але чомусь у мене такі відчуття, що все ж таки отой Deep State, в хорошому розумінні слова, він вирулить на ту дорогу, яка потрібна. В будь-якому випадку, чи то буде Байден, чи то буде Трамп. А вас не насторожує оцей сигнал, який підтвердив наш президент, що не подобається Сполученим Штатам Америки, що б'ємо своєю власною зброєю по НПЗ? І про що це говорить, по-перше, і по-друге? А наскільки ми знекровлюємо, ослаблюємо ворога такими точковими ударами? Ми можемо поставити умову, що ми можемо перестати це робити, якщо нам дадуть Атакамси, якщо нам дадуть F-16 із ракетами JASSM на дальність до 500 кілометрів, і ми будемо ворога мати можливість виносити тут максимально. Але якщо цього немає, то про що ми можемо говорити? Я скажу так, не подобається це ясно, головне, щоб не перешкоджали. А чому не подобається? Можуть не заохочувати. Поясню. Справа в тому, що це питання виборчої кампанії Сполучених Штатів. І є таке застереження в деяких американських колег, що це може призвести до здорожчання цін на пальне. Відповідно, це може призвести до того, що Байден може програти вибори. Ось таким чином. І вони це подають виключно ось цієї площини. І ви знаєте, ну, я скажу дуже просто, що нам тут має бути вже, в принципі, десь байдуже, скільки буде галон бензину коштувати в США. Байден свого часу не надав нам Атакамси, коли тому, мав можливість. А тому, що нам треба захищатися. І вони дуже остерігаються, бо бачите, що відбувається, що Україна доволі таки успішно і активно це розвиває. Вони думають, а що буде, якщо обвалиться ціна на нафту і так далі. Тобто там є певні застереження, але це все може бути. Я вам скажу, що відносини між союзниками і партнерами ідеальними не були ні в кого і не будуть. Взагалі, між британцями і американцями теж було багато протиріч в часи Другої світової війни. І воно не може бути. Зараз ЄС, подивіться, Франція з Німеччиною, різні позиції. Головне, щоб нас підтримували, щоб нам не заважали робити і ухвалювати ті рішення, які важливі. Вас спитати, Атакамси без ухвалення цього військового пакету неможливо передати чи можливо? Є певні способи. Можна, в принципі, ці ракети є у Румунії, є в Литві. І, в принципі, якби нам отримати хоча б незначні партії, ну, хоча б 20-30 одиниць, які потім Сполучені Штати зможуть поставити, тобто дадуть гарантії, що вони фактично передадуть їх і виділять кошти на постачання цим країнам, тобто таким чином, тоді ми можемо їх отримати. І це був би прецедент для німців. Тоді би і німецький канцлер не міг сказати, що атауруси. Ну, от тому теоретично така можливість зберігається. Що зупиняє? Я думаю, що не вирішено, немає от зараз політичної рішучості. А треба було б. Чому? У Байдена. Так, а треба було б. Чому? Дивіться, Росія знову зіграла на ескалацію. Вони ж постійно шукають, от Росія буде, зіграє на ескалацію, і нам треба щось робити. Вони нанесли удари по ГЕС. Треба давати Україні можливість вдарити по їхнім спроможностям і засобам, знищити всю військову інфраструктуру в Криму хоча б. Це би змінило багато чого. І логістику. Абсолютно. Як завжди, ми не встигаємо все обговорити з вами. Дякую за сьогоднішню зустріч. Дякую. І за розмову. Гостем нашої студії був сьогодні Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.